Із українськими народними піснями та короваєм на болгарське свято прийшли учні загальноосвітньої школи номер 39. Серед них і 12-річна Віра Ігнатієва. Мені ще цікаво побачити народні костюми та різні традиції, які в них є, як вони відрізняються від українських традицій. Всього до свята долучилось 15 шестикласників. Для них це позакласний захід культурно-просвітницького спрямування. Щоб показати духовну єдність двох культур – української і болгарської. І ми розуміємо, що основне сьогодні свято – це зустрічі з Старого Нового року за болгарськими традиціями. Але ми не хотіли бути осторонь, ми теж хотіли показати, що ми, українці, маємо свою власну культуру, якою пишаємося. Болгарський Новий рік за старим стилем Сурву у Тернівці з концертом святкують всьоме. Організатори заходу – члени Болгарського культурно-просвітницького центру «Тирновка», місцеві бібліотекарі, співробітники та вихованці Тернівського будинку культури. Це велика така творча родина, яка з кожного року готує це традиційне свято. З цього року свято Сурва входить до нематеріальної культурної спадщини Миколаївської області. Тож ми дуже пишаємося цим, і це є таким стимулом для нас, щоб розвивати, щоб зберігати, розвивати цю традицію, цей обряд. Концерт відкриває постановка болгарського передноворічного дійства. Місцева малеча продемонструвала, як саме колядують по-болгарськи. Сурва, сурва, година, весела година! Гулям класна, ніва, червона яблука, вградіна. Жит маму на ліса, гулям грозна лоза. Зі сцени лунали і українські народні пісні. На свято зібралось понад 150 людей. Серед них більшість – етнічні болгари. День сьогоднішнього свята – це для мене великий день, тому що я корінна болгарка, і я знаю, що це за свято. Це Сурва, це наш Новий рік, і ми його святкуємо давно. Так, ще з моїх дідів, прадідів. Вікторія Чернявська, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини.